Доброго дня! В ніч на 10 листопада підписана тристороння угода Азербайджан, Вірменія, Росія домовленості про припинення вогню. Це не мирна угода. Але спочатку підпишіться на моє відео, ставте вподобайки, пишіть коменти. Не будемо говорити про 2 місяці війни, військову перевагу Азербайджану, відмову Росії в допомозі Вірменії і повну капітуляцію останньої. Звернемо увагу, що народ Вірменії відмовився воювати за Нагорний Карабах. Три рази оголошувалась загальна мобілізація, ніхто не прийшов. Є випадки, коли жителі не дозволяли військовим частинам виходити в Карабах. Блокували виїзди з військових частин. Попередні результати війни. Азербайджан отримує 7 районів, що їх окупувала Вірменія в 1994 році. Отримує частину Нагорного Карабаху, що взяли силою зброї, міста Шуші, Гадрут і так далі, азербайджанські. Отримує коридор вздовж іранського кордону до Нахичевані, це область Азербайджану, відокремлена від нього Вірменією. Статус незахопленої Азербайджаном частини Нагорного Карабаху буде уточнено. Війська Вірменії звідти вийдуть, на їх місце заходять російські миротворці. Перемога значна, але не вирішальна. Росія покарала Вірменію за демократію і за Пашиняна. Вперше з 92-го року завела війська в Нагорний Карабах. Росія навіть побудує дорогу в обхід Шуші, що тепер належить Азербайджану. Росія збільшує в Вірменії прикордонні війська для охорони коридору з Азербайджана в Нахичевань по території Вірменії вздовж кордону з Іраном. Росія отримає Вірменію повну колонію, бо поставить до влади своїх вірних людей. Ну, це якщо Пашинян погодиться. Туреччина вперше після 1920 року заводить на Південний Кавказ свою армію. Зверніть увагу, миротворці тільки російські, турки-спостерігачі. Різниця є. Миротворці мають зброю і право її застосовувати. Спостерігачі мають зброю і не мають її застосовувати. Але Туреччина там і кожен раз всі будуть питати Путіна. А Туреччина дозволила? Бо Туреччина і Росія на Кавказі зараз в рівних правах. А що ж Вірменія? Горе потерпіло, горе програвшу. Всі здобутки Азербайджана, Росії, Турції за рахунок Вірменії і її незалежності. Найближчим часом прийдуть зміни. До влади прийдуть вірні друзі Путіна, колоніальний статус Вірменії буде підкріплено повною військовою, економічною, фінансовою залежністю. До речі, Пашинян вже арештував купу генералів, що хотіли арештувати його. Не все так однозначно. Восток – діло тонке. Думаю, вірмени будуть пам'ятати, як Росія не захотіла допомогти. Років 100 або 200 будуть пам'ятати. Так, як пам'ятають поляки, що зимою 1945 року було повстання в Варшаві проти німців, а радянські війська вийшли з до окупованої Варшави і через річку 2 місяці дивилися, як німці знищують всіх, хто боровся. Варшава була стерта в порох, але жодного пострілу артилерії, жодного літакового виліту на захист повсталих поляків радянська армія не зробила. В наступ радянська армія пішла після повного знищення повсталих. Бо поляки там були неправильні. Не хотіли підкоритися Радянському Союзу. Що ж, домовленості про припинення вогню – це не мирна угода. Росія виконала пункт 1 свого плану. Вірменію покарано за демократію і за Пашиняна. Бо він без дозволу Росії прийшов до влади. Згідно домовленостей, через 4,5 роки встане питання про вивід російських військ з Карабаху. Саме час організувати нову війну. Російська армія залишиться в Карабаху, вплив на Вірменію і Азербайджан посилиться, бо росіяни миротворці, як же без них? От тільки Туреччина там вже є і прийдеться питати, чи дозволить оте все новий лідер Кавказу – Турція. Висновки для України. Тільки сильні збройні сили захистять суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Поступки, компроміси – це шлях до капітуляції.
Будуємо сильну державу, сильну економіку, сильну армію, що в потрібний момент мовою сили, не війною, а мовою сили повернути Крим і Донбас. Всім дякую, до побачення.